На Закарпатті продовжується впровадження медичних реформ з ціллю покращити умови для праці медичного персоналу та умови для надання медичних послуг пацієнтам. А щоб вчасно надати ці послуги, потрібно ще й хороший транспорт. В цьому році ми розпочали такий серйозний етап будівництва нових і реконструкції старих приміщень амбулаторій, центрів первинно-медико-санітарної допомоги. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, кожна з амбулаторій зараз в сільській місцевості має отримати от такий, як ви бачите зі мною, автомобіль Duster високої прохідності. Основна його мета – це своєчасне оперативне доставляння лікаря до хворого по факту виклику. Звісно ж, кожен повинен вміти надати невідкладну медичну допомогу, щоб не втрачати дорогоцінні хвилини часу, доки медики в дорозі, адже кожна хвилина може коштувати життя. Лікарі продемонстрували, як грамотно це зробити. Наші лікарі зараз вам продемонструють, значить, як потрібно правильно проводити серцево-легеневу реанімацію. Я вважаю, що дуже корисно було всім навчитися, бо ви можете будь-яку хвилину комусь врятувати життя. Лікарям Виноградівського району надали ще 6 сучасних автомобілів первинної медичної допомоги. Адже швидкість і вчасність – головне в роботі лікаря. Ключі від автомобілів урочисто вручав Олексій Петров. Ми повинні намагатися зробити нашу медицину доступнішою і якіснішою. Ці автомобілі вони допоможуть нашим лікарям швидше дістатися до того місця, де людина потребує нашої допомоги. Реформа дає свої плоди, каже Віталій Любка. Адже чимало роботи було здійснено місцевою владою за останні кілька років у медичній галузі. У 2018 році в рамках реформи ми у нас у Виноградові здійснили перетворення Центру первинної медико-санітарної допомоги у комунальне некомерційне підприємство. І радує те, що за цей період нам вдалося зробити немало хороших справ. Це вже за останні 2 роки. 14 автомобілів ми отримали для Виноградівщини, для сільської медицини, що надає можливість більш якісної та доступної медицини у нас у сільській місцевості. Після вручення один з автомобілів вирішили протестувати. Не дивлячись на погану погоду та ранішні затори, Олексій Петров ділиться хорошими враженнями. Також запевняє, що ці реформи сприятимуть удосконаленню медичних послуг. Дуже непогано, я вважаю, враховуючи, що є і зимова резина, зараз ми вже переходимо на інший сезон. Машина збита, прохідна, є кондиціонер, є там датчики відповідні, комп'ютерні. Чесно кажучи, думаю, що в цьому і в наступному році, коли ми закриємо або, скажімо так, практично охопимо своєю увагою, держава охопить всю частину, більшу частину населених пунктів, особливо гірських, ми значно покращимо рівень тих медичних послуг, які держава намагається підтримати.